За словами правоохоронців, іноземці поселились в готелі 2 тижні тому. На вулицю жодного разу не виходили. 4 жінок та 3 чоловіків віком від 20 до 30 років. Документів при них не було. Нелегали стверджують, що віддали свої паспорти українцю, який пообіцяв виготовити документи для виїзду у Європу. Наразі в'єтнамці знаходяться в міграційній службі, а далі вирішуватимуть питання про їхню депортацію. Нами встановлено, що останні перебувають на території нашої області близько 2 тижнів. Значить, проживали вони в готелі, на вулицю вони не виходились, також харчувалися безпосередньо в кафе цього готелю. Деякі пояснюють, що вони приїхали до нас на навчання, однак ні паспорта жодна особа не мала. На нашу думку, останні хотіли потрапити в країни Євросоюзу. Державна міграційна служба звертається до суду. В подальшому останніх буде поміщено в спецзаклад, а тоді їх буде, напевно, передано до країни, з якої вони прибули на територію України. Працівники поліції встановлюють, коли саме і через який кордон іноземці потрапили на територію України, а також шукають осіб, причетних до їх перевезення. За час проведення операції «Мігрант» працівниками Тернопільського відділу поліції були виявлено 10 осіб, які порушили правила перебування та проживання на території міста Тернополя. Інформація про даних осіб була передана в управління міграційної служби. На даних осіб було складено адміністративні протоколи та вирішується питання про перебування на території України. За неофіційною інформацією, зазначають поліцейські, в'єтнамців, які потрапляють до Європи, використовують як дешеву найману силу. За нелегальний в'їзд та перебування в країні Євросоюзу азіати повинні відпрацювати помічнику близько 15 тисяч доларів.